Чим би це їх зайняти, аби і відпочити змогли? З 27 жовтня по 4 листопада закарпатські школярі йдуть на свій осінній заслужений відпочинок. Навчальна рутина, так би мовити, відійде на тиждень. Для чого дітям канікули восени, школярі знають досконало. Я пішла з моєю подругою Дінкою гуляти. Почитала би теж мамі, щоб мама піднялася настроєння. Поїхати куди-то, щоб мозки провітрити. Я піду з друзями кудись погуляти, якщо вони зможуть, і буду їхати на гарячі басейни. Я вважаю, що найкраще провести канікули зі своїми друзями на вулиці, займатися спортом і розвиватися. Я поїду на море ненадовго і хотіла би піти із класом на екскурсію. Попри всі бажання дітей, долю відпочинку все ж вирішують батьки. Адже хто, як не вони, розуміють, що незалежно від можливостей і обставин, канікули – це час, який бажано провести бодай трохи з батьками та хоч трішечки відволіктись від навчання. Канікули – це завжди такий хороший момент, де можеш стати для своєї дитини другом. Бо коли йде навчання, ти все контролюєш, щоб дитина гарно вчилася, тоді воно так не виходить гарно. А канікули – це час, де серце батька може бути серцем дитини. Я, наприклад, планую своєю жінкою на канікулах, хочемо поїхати діточкам показати Львів. У мене їх троє. Це самий прекрасний момент, де можеш з дитиною зблизитися, взяти її за ручку, щоб вона почула, що батько і мати – це не лише ті, що виховують, так? А це є друзі. Це є найпрекрасніші друзі. Я, як бабка, то я люблю, щоб діти вчилися вдома щось допомагати, бо якби маємо особняк. А читати книжки, що сьогодні, знаєте, дітки в телефоні сидять, і ігри всякі, то я би дуже рада і вже знайшла мені, бо дуже маю багато книжок, щоб я читав, щоб я свою мову вдосконалював. Незалежно від можливостей, канікули – це чудова нагода бути разом, яку слід використати максимально. Адже 5 листопада наші шкільні герої знову сядуть за парти. А от із якими враженнями – залежить тільки від нас.